які ви граєте тут в Кошицях. З якими командами ви зустрічалися на футбольному полі? Тут в цьому плані дуже добре, тому що Європа утворена. І ми грали як з чеськими командами, угорські команди грали. Тут по Словаччині дуже багато команд таких добрих. Для мене в спортивному плані це добрий досвід, бо я не грав за кордоном взагалі за свою кар'єру. Що можете порадити тим хлопцям, які, можливо, переїхали в Словаччину теж через війну і хочуть почати тут свою футбольну кар'єру? Тяжко щось порадити. Кожен має свій досвід. Хто-то молодший, хто-то старший. Наприклад, коли тобі 20 років, ясно, що ти повинен трошки йти з нижчих ліг, бо тут ніхто нас не знає, як футболістів. Мені в тому плані трошки пощастило, що я старший і в Україні пограв вищу лігу і першу лігу. Мам такий досвід. Тому що порадити? Вірити в себе, тренуватися, не опускати руки, йти до поставленої своєї цілі. Про свою кар'єру в ФК Кошиця нам розповів професійний футболіст з України Олександр Голіков. Любі слухачі та слухачки, вже добігає кінця наша сьогоднішня трансляція «Радіо новин для української громади у Словаччині». Наступну передачу чекайте у четвер у 18:15. Сьогоднішню передачу для вас підготувала редакція національного радіомовлення «Радіо Патрія», студія РТВС «Кошице», редакторка Дарина Ткачук. Я прощаюся з вами та чекаю на зустріч.